У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Три автомобілі загорілися сьогодні у Івано-Франківську. Сталося це близько 19-ї години на вулиці Слави Стецько. Більше розповість речник обласної патрульної поліції Микола Гурак. Отримане повідомлення про пожежу на вулиці Слави Стецько, прибувши на місце події, разом з працівниками ДСНС побачили пожежу. Горіли два автомобілі BMW i6 і Шкода Октавія. Рятувальники локалізували пожежу. На місці працює слідчо-оперативна група. А далі у випуску дивіться про такі події. У Лисецькому дитячому садку, що на Тисманичині, працювала жінка з підозрою на туберкульоз. На даний час в осередку родина обстежена, не виявлено, і по місцю роботи персонал обстежений. Субсидії на оплату житлово-комунальних послуг у Івано-Франківську нараховуватимуть по-новому. Кому субсидію призначено з січня, їм також кошти будуть перераховуватися на їхній персональний кабінет в Ощадбанку. Проект статуту Івано-Франківської ОТГ презентували сьогодні. Всіх статутів, які я вже переглядав, десь представлені були в інтернеті, напрацьовані іншими громадами, ну він є один з найкращих. У Лисецькому дитячому садку «Сонечко», що у Тисинецькому районі, працювала жінка із підозрою на туберкульоз. Про це нам повідомив житель села Лисець, який попросив не називати його імені. Інформацію про це нам підтвердила і завідувачка відділення обласного лабораторного центру Надія Галюк. Каже, що заява про захворювання на туберкульоз надійшла від обласного фтизіопульмоцентру. Тому у дитсадку сьогодні та вчора проводили перевірку. Щоб з'ясувати цю ситуацію, у селищі Лисець була наша кореспондентка Оксана Василик. Вранці біля дитсадка батьки не на камеру кажуть про те, що тут працювала жінка хвора на туберкульоз, їм нічого не відомо. Лікар місцевої поліклініки Дар'я Гайнюк підтвердила, що серед її пацієнтів є жінка, яка працює у дитсадку, яку вона направила на обстеження з підозрою на туберкульоз. Однак коментувати це на камеру відмовилась. Чи виявили сліди туберкульозу у Лисецькому садку «Сонечко», я запитала в обласному лабораторному центрі. На даний час в осередку родина обстежена, не виявлено. І по місцю роботи персонал обстежений. Залишилося ще питання відкрити діти. Ну як відкрити діти? Дітей необхідно також дообстежити, тобто провести алергічну пробу туберкуліну і вияснити, як в якому вони стані. Як розповіла Надія Галюк, повідомлення про захворювання на туберкульоз надійшло від обласного фтизіопульмоцентру. Згідно закону України про збереження персональних даних, я вам таку інформацію надати, тим більше по телефону не можу і при зверненні так само не можу. Вона видається без згоди пацієнта тільки по рішенню суду. Навіть слідчим органам не видається така інформація. Я не можу вам сказати абсолютно дані ніякі про конкретну людину. У нас багато хто лікується, багато хто із шкіли, багато хто із садочків, і взагалі всякі ситуації бувають. Скільки часу працівники лабораторного центру перевірятимуть дитячий садок «Сонечко», Надія Галюк не повідомила. Багато чинників, які впливають на це. Це треба, щоб було воля батьків. По-перше, треба провести освітню роботу з батьками і їм довести, що це потрібно, тому що ми так просто обстежити не можемо. Необхідно, щоб була згода батьків. І батьки повинні прийти профілактичні кабінети, де провели це обстеження. Тобто від того, як зорганізуються батьки на даний момент, від того, як зорганізуються батьки, залежить, наскільки швидко ми можемо закрити цей осередок. Оксана Василик, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати». Наша журналістка Оксана Василик телефоном зв'язалася із директоркою дитсадка Іриною Зурій. Жінка ситуацію коментувати відмовилася, посилаючись на те, що не зобов'язана нам нічого говорити. Жителі Івано-Франківська, яким нарахували субсидії із жовтня минулого року, отримують гроші на свій готівковий рахунок. А тим, кому нарахували із січня, гроші спрямовуватимуть на виплату комунальних послуг. Про це сьогодні на оперативній нараді у міського голови повідомив директор департаменту соціальної політики міськвиконкому Василь Симонюк. Деталі у сюжеті Юліани Житар. Пенсіонерка, жителька Івано-Франківська Емілія Бурнашова, каже, що незадоволена процесом нарахування субсидій, оскільки досі не може зрозуміти, чи будуть вони їй нараховані. Спочатку мені відмовили категорично. Я прийшла, вистояла чергу, і там жінка дуже негарно мене прийняла, сказала, ну бо в мене прописаний син, а живе в іншому місці. І вже довідку звідти взяв, що там він проживає, ну тут прописаний. А вона каже, ні,
або хай невістка і цей син у вас прописані будуть, або хай він туди виписується від вас. І я кажу, ну чекайте, а на що мені таке? Директор департаменту соціальної політики міськвиконкому Василь Семенюк говорить, що існують дві форми нарахування субсидій. Кому субсидія призначена на опалювальний сезон, починаючи з жовтня місяця, ті люди зараз в березні місяці отримують кошти субсидії за готівкою. Це для оплати послуг за лютий місяць. Тобто надалі в квітні вони мають отримати ці кошти за березень. Кому субсидію призначено з січня, їм також кошти будуть перераховуватися на їхній персональний кабінет в Ощадбанку, але на відміну, скажімо, від тих, хто отримує субсидію з 18 року, вони не зможуть зараз скористатися цими коштами. Ощадбанк буде самостійно перераховувати ці кошти організаціям-надавачам послуг. Пенсіонери, за словами Василя Семенюка, отримуватимуть гроші разом з пенсіями. Жителі міста не пенсійного віку повинні після 12 березня звернутися до відділення Ощадбанку, щоб їм створили відповідний рахунок. Для тих, у кого субсидія нараховується з січня, про нарахування коштів на сплату комунальних послуг та залишок на рахунку інформуватиме Ощадбанк через СМС. Юліана Житар, UA Карпати. Проект статуту Івано-Франківської об'єднаної територіальної громади презентували сьогодні у Івано-Франківську. У презентації взяли участь і представники тих сільських рад, яких місто надіслало запрошення на майбутнє об'єднання. Більше розповість Ірина Андріїв. Проект статуту майбутньої Івано-Франківської ОТГ налічує 48 сторінок. Над його створенням у Центрі розвитку місцевого самоврядування працювали півтора місяці, розповідає директор центру Руслан Панасюк. За основу був взятий проект міського статуту, який створений ще у 2015 році. У попередньому статуті такої інституції, такого поняття як староста не було, він сьогодні тут з'являється. Не було таких широких повноважень, фактично, представників, які ведуть об'єднану територіальну громаду. Адже, як ви бачили, сьогодні староста, будучи членом виконкому, може фактично ветувати ті рішення, які не проходили, рішення громадських рад в селі, де він представляє інтереси. Рівно так само депутат. Міський голова Івано-Франківська каже, місто надіслало 22 запрошення сільським радам з пропозицією приєднання. Руслан Марцінків вважає, що статут повинен бути перед ним. Громади повинні чітко знати, як буде функціонувати влада, коли ми об'єднаємося. І дуже багато таких демократичних механізмів ми заклали в статуті об'єднаних територіальних громад. Це і громадсько-консультативні ради, які будуть попередньо обговорювати всі питання, які стосуються населеного пункту. Це і повноваження старости в виконкомі, зняття з розгляду тих питань, які є дискусійні в селі. Це дуже прописаний чіткий механізм, як можна просто громаді внести проект рішення на сесію міської ради, як провести громадські слухання, як електронну петицію подати. Сільський голова Дрогомаричан каже, статут, який сьогодні презентували, йому подобається. Він серед тих всіх статутів, які я вже переглядав, десь представлені були в інтернеті, напрацьовані іншими громадами, він є один з найкращих, тому що тут враховані всі сторони, як і ради, так само і територіальних громад. Сільський голова Колодіївки розповідає про свою пропозицію до статуту. Звернути увагу на школи, і рівень, яких і повинен бути, на що ми повинні настроюватися на їх роботу. А так загальному, все ще буде в порядку, робочому порядку, робоча група буде обговорюватися, як на рівні села. Міський голова запропонував створити робочу групу, яка обговорить цей проект статуту. Нагадаю, у січні цього року в 25-й школі пройшли громадські збори, на яких обговорювали можливе створення Івано-Франківської ОТГ. За проголосувало 139 присутніх, двоє проти, четверо утримались. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, UA Карпати. Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу у цьому році отримає 10 мільйонів 300 тисяч євро на енергоефективність. Про це нам сьогодні розповів ректор університету Євстахій Крижанівський. За його словами, за ці гроші в університеті планують утеплити корпуси та замінити вікна. Фінансує проєкт Європейський інвестиційний банк та Північна екологічна фінансова корпорація. Докладніше Тетяна Куліковська. За критеріями конкурсу Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу займає лідируючі позиції серед закладів вищої освіти, які пройшли відбір у проєкті, каже проректор з науково-педагогічної роботи Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Максим Карпаш. Він особисто працював над грантовим проєктом. Ми фактично зайняли друге місце там, по критеріях, бо там достатньо складні були критерії. Ми передбачили утеплення всіх наших корпусів і гуртожитків
Але це не просто утеплення, це термомодернізація з дотриманням, по-перше, всіх чинних будівельних норм, вимог, особливо північноєвропейських вимог щодо скорочення викидів СО2, оскільки фокус робиться саме на це, щоб ми досягли максимальної економії в плані СО2, не тільки просто банально скорочень видатків бюджету. За словами проректора, процедура отримання грошей тривала. Коли буде короткий список будівель, найбільш пріоритетних, буде підписана грантова угода і кредитна угода, оскільки там йдуть одночасно і кредит, і грант, і ми повинні забезпечити ще частку співфінансування. Після цього буде, і далі ми перейдемо до безпосередньої реалізації, тобто проєктування. Ну, я думаю, реалістично, як ми знаємо, практика, роботи можуть початися на об'єктах не раніше, як через рік. Ректор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Євстахій Крижанівський розповідає, що за отримані гроші планують утеплити корпуси, замінити вікна та мінімізувати енерговитрати. У нас же зараз індивідуальні джерела створення енергії, індивідуальні котельні в кожному корпусі, значить, ми будемо старатися їх модернізувати до найбільш ефективних, з найвищим коефіцієнтом корисної дії. А саме головне – це теплозбереження, це заміна окремих вікон, це утеплення стін, це утеплення стель, це зменшення втрат тепла. Тетяна Куліковська, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати». Кримського опору відзначає сьогодні Україна. У той час, коли у 2014-му кримські парламентарі готували звернення до Путіна із проханням приєднати півострів до Росії, біля будівлі Верховної Ради Криму збиралися на мітинг люди. Їх було більше 10 тисяч. Переважно це кримські татари. Вони вийшли, щоб протистояти російським окупантам і їхнім поплічникам. Це мав бути мирний мітинг, та поряд зібрався ще один із прихильників Росії та представників руху «Русське єдінство» на чолі із Сергієм Аксьоновим. Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті. Сима Сачук, учасник проукраїнського мітингу під парламентом Автономної Республіки Крим, згадує події 26 лютого 2014-го. Я пам'ятаю, к нам взриває. Я пам'ятаю, як до нас увірвався на заняття завуч і каже: «Максиме Максимовичу, розпускаєте студентів. У центрі щось нестабільне, протистояння». Я приїхав тоді на площу, орієнтувався на червоно-чорний прапор. Цікаво, що він був на одному древку з прапором кримських татар, з прапором Меджлісу. І це символізувало єдність проукраїнських сил. Говорили о том, что нам не нужны эти столкновения. Говорили про те, що нам не потрібні ці сутички, просили розійтися, зробити коридор, не допустити зіткнень із тими, хто має іншу думку. Провокатори, в принципі, ці провокатори підбурювали, щоб мирний мітинг перейшов у силову фазу. У хід пішли газові балончики і палиці. Депутати ж у цей час оголошують початок позачергової сесії. Міліція покидає площу. Протилежні сторони зійшлися лице в лице. Сутички наростають. Протистояння триває близько півгодини. О пів на четверту проукраїнські мітингарі витісняють проросійських із внутрішнього двору парламенту Криму. Журналіст Стас Юрченко розповів, як мітингарі покидали площу. Коли мітинг закінчився, у всієї його проукраїнської частини було відчуття перемоги, бо вони прийшли туди, щоб чогось не допустити. І не допустили. Саме тому наступного дня, 27 лютого, був шок, дисонанс. Побачити не тільки порожню площу перед Верховною Радою, а й російські прапори там. Люди пішли з відчуттям перемоги, а вранці прокинулися вже в іншій країні. 27 лютого озброєні люди без розпізнавальних знаків захопили адміністративні будівлі автономії. Місцеві депутати затвердили рішення про референдум щодо приєднання півострова до Росії. Цього дня покладено початок російської агресії на півострові. Слідчі прокуратури Автономної Республіки Крим встановили, внаслідок сутичок під кримським парламентом 16 людей зазнали ушкоджень, двоє загинули. Орина Легащова, Анастасія Ісенкова, Руслан Халапов. Новини на Першому. Учасникам першого навчального семінару із врегулювання конфліктів сьогодні вручили сертифікати. Організувала навчання громадська організація «Родина Кольпінга» на Прикарпатті. Більше розповість Галина Морійчин. Христина Якові працює соціальним педагогом в Івано-Франківській гімназії номер 2. Після закінчення семінару планує проводити подібні тренінги і для учнів цього закладу. В закладі освіти може функціонувати, в принципі, досвід є, шкільна служба порозуміння, яка навчатиме власне навичок медіації, вирішування конфліктів мирним шляхом, керуючись принципом рівний рівному,
та використовуючи методи ненасильницького спілкування, що, власне, я і планую впроваджувати в своєму навчальному закладі. Ольга Тютюн проводила тренінги із врегулювання конфліктів. Звичайно, навчання побудовано таким чином, що воно містить і теоретичні певні блоки, і, звичайно, навчання навичкам, тобто це практичне навчання. Взагалі, особливості навчання дорослих, дорослі люди навчаються на власному досвіді, на старому, на новому. Тому ми розглядали під час навчання різні так звані кейси. На цих кейсах ми навчали наших колег. Розпочалися семінари ще у грудні минулого року, розповідає їх організатор Володимир Шегда. Тривали вони 9 занять. Ідея виникла в вересні чи в жовтні місяці цього року. Та, власне, вона не виникла на пустому місці, і вона виникла з тієї роботи, яку ми проваджували з сім'ями, які потерпали від насильства, в яких траплялися випадки жорстокого поводження з дітьми. І от співпраці служби у справах дітей, коли ми розмовляли, як ми можемо запобігати, не тільки вже на факти, от на ці факти, які трапляються, ми обговорювали ці інструментарії, те, що ми би могли зробити як громадська організація. У планах організаторів створити міський центр з медіації, який буде врегульовувати конфлікти. Галина Маріч, Роман Булелик, ЮА «Карпати». Тренінг для працівників патрульної поліції міста щодо запобігання жорстокого ставлення до тварин провели сьогодні у Івано-Франківську. Такий захід прийшов у рамках проекту між департаментом патрульної поліції та британськими громадськими організаціями. Більше в сюжеті Ольга Клим. Учасниця тренінгу Вікторія Травінська говорить, що знання, отримані під час тренінгу, згодяться в роботі поліцейських. Нам надали можливість зрозуміти, як розмежувати правопорушення. Яке правопорушення відноситься до адміністративного правопорушення, а що вже є злочин. Провели так само практичне заняття. Показали, як треба діяти в таких ситуаціях, коли є жорстоке поводження з тваринами. І по завершенню нам всім вручили сертифікати, тому ми, умовно кажучи, дипломовані. Тренінг провів Марк Рендел. Експерт каже, що цю тему важливо доносити до громади, щоб запобігати таким злочинам. Якщо людина вчиняє злочин проти тварини, то це дуже часто означає, що в майбутньому вона може вчинити злочин і проти людини. В Америці цю проблему обговорюють вже протягом багатьох років. В Україні говорити про це тільки починають. Координатор тренінгу Олександр Богачик розповідає, що заходи на цю тему проводять вже майже рік. По-перше, звернути увагу поліції на важливість цієї проблеми, а по-друге, налагодити співпрацю і комунікацію між зоозахисниками і поліцією, і місцевою владою. На наших перших тренінгах ми говорили про Сполучені Штати і про їхніх серійних вбивць, що вони починали з тварин і так далі, але часто звучала оця думка, що потрібно наші приклади українські. І ми почали збирати ці приклади, і я вам скажу, що їх дуже багато. Ольга Клим, Юрій Надольський, ЮА «Карпати». Книгу-альбом «Портрети добровольців на війні» презентував сьогодні в Івано-Франківську художник Сергій Пущенко. На презентації збірки була моя колега Діана Коржук. До книги «Портрети добровольців на війні» увійшло 106 портретів бійців Української добровольчої армії, які художник Сергій Пущенко малював на передовій впродовж 2 років. Кожен портрет на звороті має послання від людини, яка на ньому зображена. Одним з бійців, чий портрет розміщений в книзі, є Роман Тимків. Чоловік розповів історію написання картини. Ми приїхали з позицій бойових на батальйон, на 5-й, і тут художник якраз малював портрети наші і покликав мене, щоб щоб мене намалювали. У мене собака є, і хотів би, щоб він собакою намалював. Він дуже був категорично проти, бо мій друг його вкусив, у нього шрам до цього часу на коліні. Він не попросив все-таки, я пішов, і він намалював ці портрети. Роман Тимків на звороті свого портрету залишив таке послання. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто бере, той здобуває світ. Це одна із пунктів декалогу Українського націоналіста. Загалом до альбому війшли портрети 6 бійців з Прикарпаття. Це і Максим Швець, друг Погутяка, і Роман Тимків, друг Швогро. Це і Андрій Андрусів з Івано-Франківська, саме друг Коваль. Це Іван Грук, друг Дракула, Снятина. Ну і, власне, я так само є намальований і перший позував
для початку цього всього. Тираж альбому книги «Портрети добровольців на війні» – 500 примірників. Окрім портретів бійців, в книзі є і світлини з передової. Фотографії з бойових і життя батальйону. З телефонів хлопців фотографії, з фотографів фотографії, просто от, людей, які мали причетність до цих подій і батальйону. І також більше 60 фотографій моїх власних. Вважаю, це у нас історичний проєкт, серйозний. На це не спромоглися на подібну роботу чомусь не Міністерство культури, не Міністерство оборони. Діана Коржук, Роман Булелик, UA Карпати. Це всі новини на сьогодні. Наступний випуск дивіться завтра о 7:30. Для вас працював Василь Скрипка. Хай вам щастить!